8 на годиннику, час новин на ЮА Житомир. В студії працює Олена Ваховська. Чи виплатили заробітну плату працівникам регіональних філій Житомирського облавтодору, дізнаватимуться наші кореспонденти сьогодні. Нагадаємо, 12 березня близько 40 працівників філій облавтодору зібралися біля траси в районі села Глибочиці. Вони розповіли, що їм вже 5 місяців не виплачують зарплати та сказали, що перекриють дорогу, якщо до них не вийде керівництво. Керівник Житомирського облавтодору Олександр Мельниченко тоді сказав, що оплату своєї праці люди отримують до 20 березня. Ось як це було. Тільки філія Новоград-Волинська ДЕД за грудень-січень заробила власними силами більше 5 мільйонів. Із цих 5 мільйонів нам на заробітну плату нічого не поступило. Ми писали листи міністру інфраструктури, Новаку, голові цього «Укравтодору», директору ВАД ДАК «Автомобільні дороги України», Косинському, пану Мельниченку, нашому директору ДП. Ніхто на нас не звертає уваги. Грошей немає. Нам зарплату не дали, а купили холодний асфальтобетон. Віддали їх субпідрядчикам, вони заробили гроші, а ми що? Нам не зарплати, не об'єму, а наші люди стоять без роботи. Стоїть питання по виплаті зарплати. Яка зарплата нарахована, вона буде виплачена після підписання бюджетного порту? Є бази, є техніка. Будь ласка, працюйте. Хто міг, хто заважає? Конкретна відповідь: в березні місяці, тобто на цьому тижні, максимум на наступному, в понеділок, вівторок, будуть виплачені гроші за грудень місяць, за січень місяць, за листопад місяць. Повністю вся зарплата. Це рішення прийнято. Домовлюємося так. До 21-го. Березня, якщо до 20 числа не буде виконане ваше зобов'язання виплати зарплатою, ми перекриваємо дорогу 21 числа. У Житомирській музичній школі номер 2 о 12 годині вперше продемонструють художню роботу піаніста Святослава Ріхтера, написану пастеллю. Також відвідувачі шкільного музею музиканта зможуть побачити його особисті речі. Він написав її, будучи, мабуть, в Житомирі, і він її тут і залишив. У нас вона зберігається призначення. Розумієте, в призначеному музеї її побачити не можна, оскільки вона в заказниках є. Її навряд чи будуть виймати, показувати. Але нам вони люб'язно доставили, ми зможемо показати її. Особисті речі Ріхтера знаходяться в музеї в нашому. Його рубашка, його окуляри, краватка, платівок дуже багато. До речі, її любима його шляпа, скажімо так, у вигляді картузика. Він дуже полюбляв такі, такі шапки носити. Можна буде в музеї подивитися і цю пастель, і відвідати музей, послухати екскурсію. Нагадаємо, сьогодні виповнюється 104 роки від дня народження Святослава Ріхтера. Репортаж з музичної школи номер 2, яка носить його ім'я, дивіться у випусках новин по обіді. За минулу добу у Житомирі народилося 17 дітей. З них 9 хлопчиків та 8 дівчаток. Зокрема, в Житомирському обласному перинатальному центрі народилося 3 хлопчиків та 3 дівчаток. А в пологовому відділенні Центральної міської лікарні номер 1 народилося 6 хлопчиків та 5 дівчаток. На завершення випуску прогноз від синоптиків. Вдень у Житомирі та області буде хмарна погода. Опадів не прогнозують. Вітер північно-західний від 1 до 4 метрів за секунду. Температура повітря від 5 до 10 градусів тепла. Зараз у Житомирі 5 градусів вище нуля. З вами була Олена Ваховська. Побачимось за півгодини.